Вітаю у студії Марія Трибушенко. Бажаю вам піднесеного настрою та позитивних думок. Журналісти «Відкритого» вже готові розповісти про головні події середи. Далі у випуску про таке. Загинула на місці. У Дніпрі трамвай зійшов з рейок і задавив жінку. Людинопад. Як не травмуватися в ожеледицю та навіщо на зимові чоботи натягають панчохи? І свято зустріти, і шлунку не нашкодити. Що подати на новорічний стіл, аби не переїсти? І про це та інше більш детально. Померла під колесами трамвая. У Дніпрі на перетині вулиці Пастера та проспекту Яворницького надвечір вівторка зійшов з рейок трамвай номер 9. На повороті вагон розвернуло, він зніс світлофор та збив жінку, яка стояла на тротуарі. Її затисло між вагоном та світлофором. На жаль, пішохідка загинула на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». На момент розслідування водія відсторонили від роботи. У комунальному підприємстві Дніпровський електротранспорт кажуть, вони кермувальника не визнають. Трагедія сталася через складні погодні умови. За час до цієї трагедії служба путі проводила чистку трамвайних путей і цієї стрілки. Був почищений сніг, стрілка була посипана солью, обработана, і вона була в хорошому стані. Але інтенсивне рухання автомобілів, інтенсивне падіння снігу привело до того, що це місце було забите снігом. 11-й день пошуку. У Дніпрі розшукують зниклого 40-річного Геннадія Бехтера. 18 грудня десь о 9-й чоловік вийшов з дому на житломасиві Лівобережний 3 і з того часу більше не виходив на зв'язок. Із собою зниклий мав водійське посвідчення, банківські картки і телефон. Але він вимкнений. Наразі додзвонитися до Геннадія неможливо. Одягнутий чоловік був у сіру куртку з капюшоном та чорні спортивні штани. Із собою також мав барсетку. Заяву до поліції дружина Геннадія вже написала. Чоловік офіційно в розшуку. Якщо маєте будь-яку інформацію про місце знаходження Геннадія Бехтера, повідомте за телефонами, що бачите на екрані. Ушукали на понад півмільйона гривень. На Дніпропетровщині поліція викрила угруповання шахраїв, які фіктивно працевлаштовували та отримували позики від громадян. Під час спецоперації правоохоронці встановили, що злочинну схему організувала мешканка Нікополя, яка працювала разом з трьома поплічниками. Шахраї в інтернеті та газетах розміщували оголошення про прийом на роботу та отримували від громадян документи і укладали фіктивні трудові договори. А на підставі отриманої інформації оформлювали на потерпілих позики в різних фінустановах. Ошукали 11 мешканців області. Наразі зловмисників затримали та повідомили про підозру. Триває слідство. На підставі отриманих доказів слідчі повідомили організатору та трьом учасникам злочинної групи про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Випав сніг, потім його покропив дощ, і у Дніпрі почався людинопад. У травмпунктах черги містян з переламами, розтягненням зв'язок та забиттям. Лише в одній лікарні до півсотні на день, та шанси мінімізувати травмування взимку є. Наш Олександр Тущенко поговорив з професійною фігуристкою, з інструктором з надання першої допомоги, чоботарем та лікарем-травматологом. Від них лайфхаки на слизькі випадки життя. У травмпункті 16-ї лікарні Дніпра закінчилась поїздка на трамваї для пані Олени. Доволі високо ступінька нижня від землі. Тому півметра ноги не утримались, тому що скользко. Після того, як жінка впала, небайдужі допомогли дістатись до роботи, а вже звідти рідні привезли до лікаря. Попереду рентген та діагноз. Лікарі кажуть, тільки-но зима себе проявила, роботи в травматологів побільшало в рази. 25 грудня було 40 чоловік, із них 11 було з переломами. 26-го звернулося 52 чоловік, із них
20 переломів. От завчора було 45 чоловік і 13 переломів. Та не лише з переломами привозять із розтягненням зв'язок та забиттям. Зараз, коли зимою вже укатали сніг і під ногами доволі скользко, наша задача йти, не піднімає ноги, тобто як лижник. Це один з найпростіших і в той же час дієвіших способів мінімізувати травми. Коли слизько, каже професійна фігуристка Дар'я Марченко. Найперше, чому вчить малечу на ковзанці, як правильно падати. В сторону, і потім я падаю. Правильно? Так, да. Але ви можете... не під себе, чи під себе? Ось так вона. Ось так. Да. Тобто можете навіть лягти повністю на плече і зайняти позу ембріона. Так. Це якщо і прикрити голову. Вберегтися на слизькій дорозі допоможе і ось таке взуття-трансформер. На перший погляд воно звичайне, але одним порухом руки воно перетворюється. Перетворюється воно в надійну зброю проти льоду на вулицях. А ще можна купити льодоступи. І найрадикальніший спосіб, про який пишуть в інтернеті, повкручувати в підошву гвинтики. А що скажуть професійні чоботарі? Чоботар Віктор Барський ремонтує взуття вже з десяток років. Каже, люди взимку фантазують, чого тільки не набачився. К нам приходять люди з наклеєної наждачки. От, бабушки і дідусі ходять перемотані колготками старими. Чому люди вдаються до таких незвичайних способів, чоботар розуміє. Каже, зараз більшість підошв на взуття із переробленого пластику. На морозі він замерзає та стає надзвичайно слизьким. Полімер. Вот, если он замерзает на холоде, становится стеклянным, то будет скользким. Но мы советуем все равно ставить хорошую резину. Вот, вот вместо такого ставим протектор сюда и протектор вот сюда. Що робити, коли поруч з вами послизнувся та впав перехожий? Інструктор з надання домедичної допомоги радить, як діяти в екстрених ситуаціях. Випадок перший – людина вдарилась головою. Ми підходимо до постраждалого, спілкуємось з ним, кажемо, з вами все гаразд, зараз прийде швидка допомога. Паралельно викликаємо швидку допомогу або самі, або когось прохаємо з натовпу. Підходимо. У ізголов'я стаємо ось таким ось чином, або руками фіксуємо йому голову і просто сильно тримаємо, або найкращий варіант – це затиснюємо колінами. Випадок другий – травма з кровотечею. Тут треба зібратись з духом та діяти швидко. Ми маємо накласти його, якщо дійсно у людини є кровотеча. Для цього ми робимо ось такий от лоску сантиметрів 10. Розтягуємо джгут до такого білого стану і робимо перший перехресний тур. Для того, щоб нам було зручно, можна руку закинути на себе ось таким чином. Перший перехресний тур зробили. І далі все з тією ж сильною натяжкою ми накладаємо кожний тур на попередній, десь на половину, на одну третю, для того, щоб у нас шкіра не потрапляла під тури нашого джгута. У нас зараз все зупинилося. І мотаємо, поки у нас... приблизно 4-5 сантиметрів буде, бажано до самого кінця замотати. І після цього зав'язуємо ось тут от вузол. Сподіваємося, наші поради будуть корисними. Тим паче, що синоптики на найближчі кілька днів застерігають, на вулицях буде слизько, тож бережіть себе. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чотири захворіли, 146 одужали. Це добова статистика захворюваності на ковід на Дніпропетровщині. Найбільше нових випадків корони у Кривому Розі, вдвічі менше у Дніпрі. Загалом в Україні за попередню добу діагностували коронавірусу майже 5,5 тисяч українців. Серед заражених практично сотня медпрацівники. Ушпиталили понад 1100 пацієнтів. Водночас подолали хворобу більше як 12 тисяч людей. І ця кількість свідчить про певну стабілізацію ситуації з поширенням недугу, зазначають у МОЗ. Тож 30 грудня в Україні не залишиться жодної червоної зони під небезпеки. Відзавтра всі регіони пожовтіють. Нагадаємо, у жовтій зоні карантину заборонено відвідувати масові місця та працювати без ковід-сертифікату. Аби ситуація не погіршувалася, в Україні триває вакцинальна кампанія. Бо щеплення, наполягають медики, єдине, що захищає від важкого перебігу корони. В найближчий час щеплення будуть зроблені 50% дорослих українців. Вакцин достатньо, аби всі охочі могли вакцинуватись. З початку року поставлено в Україну більше 40 мільйонів доз. Так само ми забезпечені вакцинами і на весь наступний рік.
Ще плюс 5 в Україні зафіксували нові випадки захворювання на коронавірус штаму Омікрон. Загалом тепер 6 недужих. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Нагадаємо, першого інфікованого Омікроном виявили 18 грудня. Ця людина повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів, де контактувала з хворими на ковід. Зараз новий штам діагностували у 2 мешканців Києва та 2 Київської області. Ще по одному випадку підтвердили у жителів Дніпра та Львова. 3 з 6 українців до зараження перебували в Німеччині, Польщі та Еміратах. Наразі триває епідеміологічне розслідування та обстеження контактних осіб. Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» повернулися із зони проведення операції об'єднаних сил. У них ротація. За кілька останніх місяців вони втратили 5 побратимів. Наймолодшому загиблому, якого поцілив ворожий снайпер, було 22. Позиції по лінії Приазов'я окрема механізована бригада боронила 8 місяців. Нині вояки повернулися в пункт постійної дислокації на Дніпропетровщині. 316 загиблих з початку російської агресії на Сході та 5 за останні місяці перебування на передовій. Військовослужбовці 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» після виходу із зони операції об'єднаних сил вшановують пам'ять полеглих побратимів. Бійці 93-ї бригади у жовтні під час загострення поблизу Гранітного на Донеччині вперше як ударний апарат застосували бойовий турецький безпілотник «Байрактар», який цьогоріч з'явився в українській армії. Тоді ворог гатив із забороненої зброї кілька днів поспіль, розповідає 22-річний випускник Львівської академії сухопутних військ Ярослав Кравець. Вони били 122-ми, 152-ми снарядами по нас, по мирному населенню, по будинках. Сама «Байрактар», ну, велика. Великий птах, як у небі. Його ми скільки переглядали, з нього пересмотрювали відео, як він знімає. Він дійсно чітко знімає, кожну мішень видно, кожний танк. Ну, всі позиції противника ми їх бачили як на ладоні, хоч він і знімав на великій дистанції. «Байрактар» точно поцілив у гаубицю, з якої бойовики обстрілювали село з позиції армійців. Ми бачили повністю всю картину ворога, всі його підрозділи, і бачили і вдень, і вночі, бачили, як вони переміщуються, бачили, як з яких саме орудій ведеться вогонь. І от коли побачили, що вони ще одну батарею вивели і починають вже наводитися, і вогонь не припиняється, і було, ну, запросили на підтримку, і тоді застосували «Байрактар». Дмитро Куценко серед тих, хто повернувся. Він – доброволець, воює з 2014 року. Каже, кожна ротація – інші умови, до яких треба пристосуватися. Дуже сильно працювали на цій ротації снайпери на напрямку моєї роти. Дуже сильно там військовослужбовцю, виконуючого обов'язки головного сержанта взвода Даньки, каску прострелили. Тобто, ну, відпрацьовував з кулемета, прострелив йому снайпер каску. Там пройшло, ну, чудом не зацепило голову, просто диво. Його, кстати, двічі підстрелили. Перший раз на початку ротації, в перший день в нього було поранення в ногу. 93-я механізована бригада холодноярців на захист держави заступила одна із перших. Армійці брали участь у боях під Іловайськом, за Донецький аеропорт та боронили Авдіївську промзону. 3 військовослужбовці отримали звання Героїв України, 2 з них – посмертно. Знаєте, по рейтингу зараз в нашій країні найбільший рівень довіри – це до нашої армії. Єдиний, кому довіряють наші громадяни – це армії. І в 93-й бригаді найбільший склад, ну, якби, воїнів, героїв, загиблих. Вони постійно на самих таких гарячих точках. Ми ними пишаємося. Я пишаюся тим, що маю змогу знати цих героїв особисто. Після повернення з передової до пункту постійної дислокації армійці підуть на відпочинок. На новорічні свята роз'їдуться по домівках. Після відпустки бригаду доукомплектують бійці, пройдуть серію тренувань, щоб знову стати на захист України. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».
Святкове застілля – це завжди випробування для любителів смачненько поїсти. А якщо йдеться про новорічну ніч, то завдання залишитись у доброму здоров'ї ускладнюється. Адже українська душа воліє на столі бачити перше і друге, своє і заморське, а на додачу – салати, закуски, алкоголь. І якщо новорічне застілля – приємний відпочинок для душі, то для шлунка це може стати перевіркою. Як берегтися від переїдання та й посмакувати улюбленими стравами? Відповіді шукала Лада Донець. Є непоєднувані продукти, а є новорічні страви та великі порції. Це те, що завжди в тандемі. Дієтологи радять, щоб не з'їсти зайвого, для трапези варто брати невелику за діаметром тарілку. А ще звертати увагу на страви. Зокрема, жирні та солодкі розпалюють апетит, а кислі та гіркі навпаки покращують травлення. Їжа, яка містить багато солі, вона буде сприяти переїданню. І якщо ми ще в той же вечір п'ємо алкоголь, то сіль плюс алкоголь будуть сприяти такому відчуттю важкості, і людина на ранок буде мати набряки. Овочі, які містять крохмаль, той ж самий горошок, картопля, морква, якщо ми говоримо там далі про буряк, які зварені альденте, трошечки недоварені, не переварені, не розварюються, вони мають більш низький глікемічний індекс і не таку калорійність несуть для людини. Тобто людина отримує по факту менше калорій з недоварених цих видів овочів. Популярні майонезні салати можуть стати корисними та поживними, якщо їх приготувати по-здоровому. Я раджу використовувати лимони у новорічних стравах. Ми можемо з них готувати різноманітні соуси, заправки, наприклад, той же самий домашній майонез. Рецепт домашнього майонезу від дієтологині Ксенії Фощій. 4 жовтки, 200 мл олії, бажано оливкової, 1 чайна ложка гірчиці, 1,5 чайної ложки лимонного соку, сіль та спеції за смаком. Перетираємо жовтки з гірчицею і вводимо цівкою олію, збиваючи суміш міксером або вінчиком. Калорійність майонезу не змінюється, але він стає кориснішим, пояснює дієтологиня. А найкраще робити такий соус, використовуючи олію з виноградних кісточок. Вона не має того специфічного присмаку, як, наприклад, оливкова олія. Також раджу додавати бальзамічний уксус, яблучний уксус, лимонний сік до заправок, гірчицю, для того, щоб зробити смаки новорічних страв більш яскравими. Нерідко людина переїдає, бо їй немає чим себе зайняти. Саме тому фахівці радять новорічну ніч спланувати заздалегідь, щоб був і стіл накритий, і активні розваги у програмі. Вже як 2 роки Ірина на правильному харчуванні. Каже, перейшла, коли цифра на вагах перевалила за сотню. За 9 місяців схудла на 45 кілограмів. Проте, зізнається, на Новий рік дає слабинку. Протягом року намагається тримати себе в руках, але з 31 на 1 дозволяє собі олів'є та шоколадні цукерки. Був такий період, коли я активно худла, і це припадало якраз на новорічні свята. То я запікала собі крильця, я вживала алкоголь, так, сухе вино, я не їла хліба, так, я з'їла там 2 ложки майонезного салату, ну, бо це новорічна ніч. Тримати себе постійно в жорстких рамках неможливо. Треба давати собі іноді такий відпочинок, але наступного дня не розтягувати це задоволення і далі йти. Якщо ви вже й переїли, не потрібно після цього голодувати, зазначають лікарі. Краще замінити жирну їжу легкою. Пісна курка, овочевий салат і вода. А активність, як то прибирання в оселі, подарує відчуття легкості. Якщо ми наїдаємося багато жирної, важкої їжі, це нас перенасичує, дає нам відчуття неприємні відчуття в нашому шлунку, в нашому організмі, здуття живота, млявість якусь. На всьому потрібна міра. Тобто, якщо ми хочемо вже гарно поїсти, гарно не тільки поїсти, а взагалі провести час з нашими друзями, з нашими родичами активно і безпечно, то потрібно просто знати міру, не переїсти багато однієї страви, не перепити багато, наприклад, алкоголю. Знайти свою міру та не нашкодити здоров'ю вам бажають Лада Донець, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Відзначили за досягнення. У Дніпрі в облдержадміністрації нагородили стипендію, грамотами та відзнаками спортсменів-тренерів Дніпропетровщини. Плавці, дзюдоїсти, паралімпійці та бігуни. Заохотили всіх тих, ким пишається Дніпропетровщина за успішний виступ на Олімпійських іграх 2020 у Токіо. Розмір щорічної обласної стипендії – від 60 до понад 300 тисяч гривень. Її отримали 38 спортсменів та 27 тренерів регіону.
Це була важка олімпіада. Ми дуже нервували взагалі, щоб вона відбулася, і незвично все проходило через карантинні обмеження, тож було спортсменам складно, але ми всі впорались, і я пишаюсь своїм 5-м місцем на олімпіаді. Так, не медаль, але це надзвичайно високий результат. В моєму фіналі було встановлено світовий рекорд, і це шалена конкуренція дійсна. Мероприятие значимое, тому що нас підтримує руководство нашого міста, нас підтримує руководство нашої країни. Спасибо вам большое. Я считаю, что эти люди – герои. Попасть на Олимпиаду – уже подвиг. А стать призером и чемпионом – это высшее достижение. Я считаю, что это лидеры нашего мнения, лидеры для молодежи и большая гордость для страны. Весело, гучно і головне – безпечно. Новорічні свята вже на порозі, а разом із ними можуть завітати й неприємні ситуації. Аби їх уникнути, рятувальники та поліціянти Дніпра закликають дотримуватися порядку в людних місцях та пам'ятати про карантинні обмеження. Якщо ж ви вирішили додати свято яскравих барв, то салюти варто купувати виключно у спеціалізованих магазинах і використовувати за інструкцією. Аби в новорічні свята все було під контролем, майже 200 поліціянтів та півсотні представників муніципальної варти слідкуватимуть за порядком у громадських місцях Дніпра. Хотілося б зазначити на дотриманні громадського порядку та безпеки під час святкування, на помірному вживанні алкогольних напоїв, а також на недопущенню вчинення протиправних дій відносно інших учасників святкувань, а також в конфліктних ситуаціях в компаніях відпочиваючих. А також би хотілося б наголосити та звернути увагу батьків, які прийдуть на святкування з малечою. Будь ласка, слідкуйте за дітьми, не втрапляти в ситуації, коли ваші діти губляться через вашу необачність або неуважність. Збирали монети, аби врятувати життя. Протягом 2 місяців у Дніпрі тривала акція «Диво – це так просто». Завдяки їй монети номіналом 25 копійок, що вийшли вже з обігу, отримали друге дихання та дали шанс на порятунок покинутій малечі. Наразі таких у центрі 13. Усім містом вдалося зібрати понад 60 тисяч копійчин. Їх обміняли в банку і отримали 24 тисячі гривень. На ці гроші закупили ліктові дозатори для розчинів та компресор, який забезпечуватиме стерильність і чисте повітря. Обладнання встановлять у реанімації для немовлят. В цьому відділенні знаходяться пацієнти найбільш важкої групи. Це діти, які народились з проблемами, з вадами, які потребують багатоетапних операцій, лікування, хірургічного лікування. Дуже важливо згадати той меседж, коли взяв одну чи дві 25 копійок і передав їх на допомогу покинутим немовлятам, народивши свого немовля, свою дитину, не залишити її в лікарні, не зважаючи на жодні життєві обставини і труднощі, піти разом з нею, тому що потім шляху назад вже немає, крок назад зробити неможливо, і саме тому наша акція спрямована не тільки, аби допомогти закупити ті речі, які потрібні немовлятам, але найголовніше – нагадати молоді, що такого бути не може. Замість старого паливного бака – арт-інсталяція «Дім спогади». Вона з'явиться на українській антарктичній станції «Академік Вернадський». Про це йдеться на сайті Національного антарктичного наукового центру. Бак старий непривабливий, натомість постійно потрапляє на туристичні фото. Для дослідників, які живуть на станції, арт-інсталяція стане живим спогадом про дім, а туристів знайомитиме з Україною. Це ескіз металу, що ніби малює образи дому навколо баку. На стінах планують розмістити борди з фактами про країну та станцію, а також символічні предмети на кшталт грудки чорнозему чи фрагменту вишиванки. Автори ідеї проаналізували будівлі в різних областях України і склали збірний образ. Із шиферним дахом, димарем і характерними вікнами інсталяція нагадуватиме ескіз олівцем, ніби хтось робить замальовку. Архітектори та інженери конструюють арт-об'єкт, зважаючи на сувору погоду, обмежені ресурси станцій та довгу дорогу на Криголамі в Антарктиду. Інсталяція буде простою для транспортування та монтажу. Її планують відправити полярникам на початку 2022 року. На цьому в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим. Затишного вам вечора в родинному колі.